Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Bavíme sa tu o práci. Пробити. Робить. 30. 30. Співати. Співать. Робота. Праця. 100. 100. Моя сестра є незамістна. Моя сестра безробітна. Це моя робота. Тото є моя праця. Це моя робота. Це моя професія. Тото є моє повернення. Я не безробітна. Я не мам працю. Я не безробітна. Він безробітний. Он не ма працю. Я не замеснаний. Моя професія учитель. Моє повернення є учитель. Моя професія учитель. Тото є моя праця. Це моя робота. Це ваша робота. Тото є ваша праця. Мій дядько безробітний. Мой стрико не ма працу. Ні, дядько безробітний. Є тото ваша праця? Це ваша робота. Я учитель за професією. Моїм поволанням є учитель. Так, я актриса за професією. Ано, я сам гречка. Моїм поволанням є бить гречко. Так. Є актриса за професією. Ні, я не інженер за професією. Ні, моїм поволанням не є інженер. Ано, я сам поволанім геречка. Так, я актриса за професією. Тото є моє поволаннє. Це моя професія. Є твоїм поволаннім учитель? Си учитель. Ваша професія вчитель. Перфектно.